В Америці жертвами торнадо стали вже 14 людей, щонайменше 50 поранені. Негода зачепила 7 штатів. Багато будинків зруйновані буквально до фундамента. Подробиці від Наталії Луценко. Цей торнадо позривав не лише покрівлі будинків. Він буквально зніс цілі триповерхові споруди. Від деяких залишився лише фундамент. Повалені станції електропередач, швидкість вітру перевищувала 60 км за годину. На даний момент загинуло 5. Останнім знайшли чоловіка на кордоні штату Техас. Його закрутив смерч і перекинув разом з автомобілем. Нам складно сказати більше, зараз Східний Техас знеструмило. І коли з'явиться електрика, невідомо. Ще 5 загинуло в Арканзасі, 2 в Міссурі. Стихія забрала життя і 2 дітей. У Міссісіпі 7-річний хлопчик загинув від удару струмом. У штаті Теннессі 2-річну дівчинку вбило футбольними воротами, які вирвав потужний вітер. Однак найпотужнішим вітер був у Техасі, неподалік Далласу. Ми сиділи в коридорі нашого будинку, як зненацька на нас впав дах. Ми встигли вибігти на вулицю, і за хвилину наші стіни просто впали на землю. У нас був триповерховий будинок, залишився тільки підвал. Торнадо просто засмоктав наш дах. Добре, що ми встигли схопити дітей і вибігти. Арканзас накрив і смерч, і паводки. Вчора там пішов град розміром з монету. Рівень води у штаті паралізував рух транспорту. Весь середній захід США у полоні стихії. Наш пріоритет нині – захистити тих, хто потрапив у біду, переконатися, що нікому більше не загрожує небезпека. Я хочу, щоб Техас сфокусувався на тому, аби підтримати тих, хто залишився без даху над головою, кого поранено. За даними метеорологів, лише в Техасі вирували 3 торнадо. Нині в усіх штатах підраховують збитки від стихії. Американські журналісти припускають, вони будуть колосальними. Середній Захід і Південь США систематично страждають від цього атмосферного явища. Однак уникнути його непросто, адже складно передбачити рух смертоносної хвилі вітру. Наталія Луценко, «Факти», ICTV.